Західна ж допомога сповільнила російський наступ на Харківщині. У цьому переконаний речник Міністерства оборони США Патрік Райдер. За його словами, наразі необхідно іще чимало зусиль, аби усю необхідну зброю доправили в Україну. Посадовець зазначив, цього тижня у Брюсселі відбудеться чергове засідання у форматі «Рамштайн», тож учасники більш детально обговорять це питання.